В Ужгороді затримали серійного крадія. У суботу ввечері на лінію 102 надійшло повідомлення, що на вулиці Олександра Капуша до квартири через вікно проник невідомий. На місце події прибули патрульні та виявили чоловіка, який намагався втекти, але небайдужий громадянин перешкодив йому. Відтак інспектори затримали зловмисника та провели поверхневу перевірку. У рюкзаку чоловіка патрульні поліцейські виявили певні інструменти та різне приладдя, після чого вони також з'ясували, що чоловік у той момент, коли він знаходився на місці події, взагалі повинен був перебувати під домашнім арештом, оскільки раніше на нього вже були складені відповідні адміністративні матеріали і було прийнято рішення про адміністративний арешт. Також патрульні поліцейські викликали на місце слідчо-оперативну групу, яка займатиметься справою надалі та прийматиме рішення стосовно дій громадянина. Таке проникнення і за скоєні чоловіком дії передбачена кримінальна відповідальність. Слідчі відкрили за цим фактом кримінальне провадження. За скоєне зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 6 років.